Політика UA в ефірі парламентської. Вітаю наших глядачів. Гість нашого ефіру Сергій Рибалка, голова комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності. Я вітаю вас в нашій студії. Зрозуміло, що ми будемо говорити про те, що буде з фінансами загалом в Україні і як працюватимуть банки. Розпочати я розмову хочу із загалом з того, що нарешті, ну ніби в Україні мають перейти на середньострокове планування. Ну, принаймні, це анонсувалося прем'єр-міністр, коли його призначали на цю посаду. Ну, була вже оголошена, навіть і презентована певна програма дій до 2020 року, яка передбачає середньострокове планування в різних напрямках. Як це планування планується, саме от планування планується, зокрема, в напрямку банків, розвитку, фінансової діяльності? Щось там є? Ну, по-перше, ми вітаємо те, що влада сьогодні має, як ми бачимо, да, бажання розробити довгостроковий план, тому що ми кажемо про це вже два роки, а я, як політик, який прийшов в політику з бізнесу, кажу про те, що якщо в країні нема національного плану на найближчі там 5 років, то ну, ми не знаємо, куди нам рухатись. І сьогодні, який не буде прем'єр-міністр, він вимушений прийти в ручному режимі вирішувати ті чи інші питання. А в нас повинен бути національний план, його повинно знати суспільство, повинно знати його влада, і вони повинні рухатись, ну, згідно з цього плану. Що стосується плану Кабінету міністрів і прем'єра Гройсмана, на жаль, ми там не побачили відображення і велике значення, з моєї точки зору і з точки зору нашої фракції, фінансово-банківського сектору. Також, як це не відображено було в коаліційній угоді, питання цьому було приділено буквально два речення. А ми вважаємо, що це дуже важлива складова. І незважаючи на те, що наша фракція сьогодні перебуває в опозиції, ми не дали свій конструктивний план. Ми б дуже хотіли би, щоб наші пропозиції були враховані, тому що вони направлені на підвищення рівня життя кожного українця, на створення робочих місць, на сплату податків. І згідно цього можна, як я вже сказав, підвищувати рівень життя. Також ми не побачили, на жаль, бачення Кабінету міністрів стосовно державних банків. А після приватизації Приватбанка, як я кажу, львіна частина вже банківського сектору – це державні банки. Що таке державні банки? Ну, будемо казати чесно. Це державні банки, які працювали, ну, по більшій мірі з державними компаніями, обслуговували їх. І я вважаю, що в сьогоднішніх умовах вони не готові бути конкурентно здатними і конкурентно спроможними на фінансово-банківському ринку. Чому? Тому що комерційні банки, багато з них, як я кажу, ушло в минуле, а хтось повинен бути підняти, ну, це знам'я. А державні банки, я вважаю, сьогодні, ну, не готові до цього. Це перше. Вони менш гнучкі, по-перше. По-друге, в них немає сьогодні стратегії бачення. Ми на наступному тижні парламентському, я думаю, що домовились з Національним банком і з Міністерством фінансів, хотіли би почути не тільки, як вони бачать розвиток і план дій по Приватбанку, по націоналізованому Приватбанку, а по всім Національним банкам. Чи є сьогодні у влади, у Міністерства фінансів, у Кабміну стратегія, а як, якщо сьогодні державні банки займають там, ну, велику дуже частину фінансового ринку, як вони будуть рухатись? Дійти до того, що саме державна частина у банківській сфері може отримати монополію? Держава повинна вміти керувати. Які ризики можуть виникнути? Можуть якимось чином уже зовсім інші інструменти задіяні в регулюванні фінансової сфери? Ви знаєте, мені б дуже хотілося, щоб державні банки приділяли увагу кредитуванню реального сектору економіки через, як ми кажемо, вже кредитно-експортне агентство, яке було, до речі, підтримано і проголосовано в парламенті. Це законопроект, який два роки намагалася наша фракція, щоб він був проголосований в парламенті. Ми в комітеті, цей законопроект проходив через наш комітет, в комітеті робили все, щоб він був проголосований, і ми вітаємо те, що він вже проголосований і навіть підписаний президентом. Але в планах дій на наступний рік ми не побачили, як же буде працювати це кредитно-експортне агентство. Ми взагалі його не побачили. Також, як я кажу, що ми не побачили, що будуть робити сьогодні державні банки. А вони, як до мене, повинні робити все, по-перше, щоб фінансувати і брати на себе частину, якщо треба, через кредитно-експортне агентство, відсотків по кредитуванню реального сектору економіки, тих підприємств, які
виробляють сьогодні продукцію, ті підприємства, які постачають її за кордон, щоб вони були конкурентоздатними. А монополія держави у банківській сфері, от якщо аналізувати ризики, які можуть виникнути, це зникає конкуренція і з'являються жорсткі інструменти управління, цьому дам, а цьому не дам, тобто будуть уже вибірковий підхід застосовувати? От мені б хотілося б почути, як сьогодні Міністерство фінансів, як сьогодні влада, я думаю, і моїм колегам по комітету дуже було б цікаво, бачить розвиток і подальший життя державних банків, у тому числі і Приватбанку. Чого Приватбанку? Тому що там дуже велика мережа по всій Україні. І ми би хотіли теж почути, як же будуть наші сьогодні державні мужі, як я кажу, управляти цією дуже великим державним банком. Відколи ви хочете це почути? І який рівень дискусії або розмови? Є міністр фінансів, який сьогодні спрямовує, координує роботу державних банків, у тому числі і Приватбанку. Є вже наглядова рада і керівник. От ми теж при національному банку. При Приватбанку. Ми теж хотіли б побачити, побачити його, почути, як він бачить розвиток. А також у всіх державних банках, там Ощадбанк, наприклад, Пишний, інші банки, інші керівники, ми би хотіли почути. Це Ощадбанк, їх точку зору стосовно подальшої роботи цих національних банків. Такого діалогу поки що немає. Ні, діалог у нас є. У нас навіть є бажання Національного банку і міністерства. Вони сказали, що вони разом з Міністерством фінансів прийдуть на комітет і дадуть свою точку зору і бачення розвитку банків. Чекаємо наступного тижня. Певний пакет напрацювань уже є на сьогодні в профільному парламентському комітеті. І хотілося б зрозуміти, як ви плануватимете свою діяльність і чи вимагатимете організувати тематичний день. От практика організування питань, які стосуються тієї чи іншої сфери блоками вносити до порядку денному, чи наполягатимете, і які документи можуть війти, зокрема, якщо наступного тижня ви будете наполягати, пропонувати зробити тематичний саме фінансово-банківський день? Дійсно, в нас в нашому комітеті дуже багато законопроєктів, які вже лежать і давно готові для того, щоб вони були розглянуті в парламенті. Для себе я підкреслив ряд законопроєктів, які в 2017 році буде для мене, скажімо так, ключовим. Дійсно, ми вважаємо, що Верховна Рада, коли голосує тематичними блоками, то це краще, ніж... Є результат. Да, є результат, да. І дійсно, ми намагаємось кожен погоджувальну раду, звертаємось до голови Верховної Ради для того, щоб фінансово-банківський день, тематичний день був, наприклад, на цьому тижні. На минулому тижні ми домовилися з головою Верховної Ради, що ми проведемо теж фінансово-банківський день. В нас там дуже багато законів, законопроєктів, які ми дуже хотілося б, щоб були вони підтримані в залі. Це і законопроєкт про спрощення процедур об'єднання банків 3-4 групи, як ми називаємо, хоч вони трохи ображаються, малі і середні банки. В чому проблема? В тому, що в минулому сезиві був проголосований закон, який вимагає від банків 3-4 групи декапіталізуватись з 120 на 500 мільйонів і постанову про цю... Там умови і терміни визначаються. Так, терміни було розроблено складом минулого Національного банку. Це 10 років по 50 мільйонів. Зараз нинішній состав Національного банку переробляє цю постанову і робить докапіталізацію не по 50 мільйонів за 10 років, а, наприклад, по 2-3. От скажіть, будь ласка, як можна планувати бізнес в країні, коли, я розумію банкірів в цьому випадку, коли вони планують, як їм рухатись по своїм бізнес-напрямку, а тут кажуть, що все, план цей недійсний, виконувати інший план. І з 90 банків, як ми провели дуже велику нараду з Національною асоціацією банкірів України, з представниками Національного банку, не можуть сьогодні дозволити собі докапіталізуватись. Але ми хотіли би на законодавчому рівні тим банкам, які не можуть докапіталізуватись, дати можливість об'єднатися між собою. Сьогодні такого інструменту не існує. Сьогодні такого інструменту не існує. Тобто просто банк зникає. Так, але є чіткі терміни, і мені б дуже хотілося, щоб ці банки, вони вижили, які здатні сьогодні, і в них є бажання працювати, і вони працювали. Чому? Тому що ці банки, в них теж працюють люди, вони сплачують податки, в них є кредитні портфелі, в них є теж позичальники. І мені б дуже не хотілося, щоб після цього, як багато банків, а ми підрахували десь приблизно 40-45 банків, не зможуть докапіталізуватись. Уже зараз є така статистика. Була знову проблема, знову були люди, які
ну, вклали свої кошти. Знову це подрив до довіри до банківської системи. Це перший законопроект, який ми вважаємо, що треба вирішити, ну, в найближчий тобто час. Тобто це ініціатива від самих банкірів? Це ініціатива від банкірів, да. Це, але ми тобто вони готові саме пройти ми... от за такими процедурами і є навіть бажання об'єднатися? Безумовно, є банки, у яких є бажання об'єднатися. Це ініціатива банкірів. Ми, як комітет профільний, безумовно, її підтримали. Як я вже сказав, вже провели нараду з Національним банком, переконали, що ну, це потрібно, і вони погодились. І ми, нам би дуже хотілося, щоб ми це питання вирішили ну, в першочерговому порядку. Друге питання – це закон про ломбард і про ломбардну діяльність. У нас взагалі немає закону про ломбард і ломбард. Тобто ломбарди є, да, але вони не в правовому полі. А є ринок 16 мільярдів гривень. От є люди, які останні свої несуть в ломбарди, і це правда. І також, як і правда, що це бізнес, як я кажу, в країні гірше, а в бізнесу краще. Тому що ну, чим гірше в країні, тим на жаль, люди несуть останнє в ломбарди. І ми б дуже хотіли, що, в першу чергу, захистити людей. Щоб ці ломбарди, ми хотіли б просто чіткі умови, де вони повинні знаходитися. Що це стаціонарні приміщення, скільки квадратних метрів. Наприклад, щоб не понесла якась там бабуся чи жіночка остання, да, десь в перехід. А прийшла, завтра лотка нема. Вже, да, ломбарду вже нема, і що їй робити, не зрозуміло. Ми би дуже хотіли, щоб ці ломбарди теж працювали, сплачували податки. Якщо ми, як комітет, чимось можемо допомогти ломбардному ринку для того, щоб вони більш ефективно працювали, ми готові до діалогу, і після першого читання ми будемо проводити і наради, і круглі столи, для того, щоб зробити цей законопроект, перше, це для людей, друге, це для бізнесу, для того, щоб він мог ефективніше працювати і більше сплачувати податки. Загалом, як регулюється ринок ломбардів на сьогодні? От ви кажете, що немає правових норм, які б визначали б аспекти діяльності ломбардів, але ломбарди є. На підставі чого взагалі вони існують в країні? Ну, по-перше, є комісія Нацфінпослуг, вона контролює цю діяльність. По-друге, там, якщо я не помиляюсь, в старому законі про страхування, а новий законопроект про страхування вже пройшов перше читання і теж готовий в нашому комітеті, я думаю, через місяць буде до другого читання, для того, щоб ми в стінах Верховної Ради його проголосували. Там 2-3 теж речення, може 2 абзаци є стосовно ломбардів і ломбардної діяльності. Але ми вважаємо, що на такий ринок, на такий сьогодні, ну, скажімо так, 16 мільярдів повинен бути окремий закон. Ледь не через кожних 100 метрів, ну, принаймні, в Києві є ломбарди, і незрозуміло, на як вони працюють, наскільки захищені прав. За яким відсотком вони тобто працюють. Тобто це тіньовий ринок на сьогодні? Ні, я не можу сказати, що він тіньовий, але він не врегульований так, як ми вважаємо, врегульований інші ринки, наприклад, страховий ринок. Тобто 16 мільярдів – це потенційно, скільки може ця діяльність приносити бюджет України? Хотіли би почути, є асоціація представників ломбардів, ми хотіли би почути їх точку зору. Я думаю, що після першого читання в нас буде така нагода. Це активізує їх зробити. Да, ми зустрінемось і почуємо їх точку зору, почуємо точку зору споживачів от, цього бізнесу, які в них проблеми. І будемо доопрацьовувати законопроект так, щоб він влаштовував, як я вже сказав, в першу чергу, це людей, які користуються. Щоб їхні права були захищені, щоб вони мали відстояти і повернути те, що вони, наприклад, тимчасово занесли, а не назавжди втратити. І не знаєш, де їх потім брати. От. І, по-друге, це відповідальність. Я думаю, що ми проголосували законопроект про особисту відповідальність власним майном і особисту відповідальність власників банків за шахрайські дії. Я думаю, чого б нам таку ж норму не зробити і в ломбардах, в ломбардній діяльності, а також в законі про страхову діяльність. Тому що якщо, наприклад, страхова компанія чи ломбард, вони видають, ну, страхова компанія, наприклад, поліса, і нам зрозуміло, що через деякий час вона вже, ця страхова компанія піде в минуле, і люди не будуть знати, з кого потім ну, отримувати гроші, то я вважаю, що власники повинні цих пірамид, як ми кажемо, нести свою відповідальність персональну, у тому числі і своїм. Тобто жодних зобов'язуючих механізмів не залишається? На сьогодні є страхова компанія, є її фонд. Якщо щось, скажімо так, пішло не так, як ну, планував собі власник, він відповідає тільки майном, який є. Загалом 2017 рік лише розпочався. Ми знаємо, що творилося на банківському ринку минулого року, банкопад, і скільки
питань було пов'язано із тим, що зникли, і люди не можуть отримати свої виплати. Що цього року в напрямку розвитку банківської діяльності можна очікувати? Чи будуть знову ж таки отакі критичні і кризові явища? Чи все-таки вдасться якимось чином стабілізувати ситуацію? Ви знаєте, я це питання хотів би зараз задати голові Національного банку, пані Гонтаревій. Мені б теж, як і членом нашого комітету, як і всім громадянам України, я думаю, всі б хотіли почути, коли закінчиться банкопад, коли в нас вже ми будемо робити те, щоб оновити довіру до банківської системи, щоб люди не боялись нести туди свої гроші, щоб в нас було доступне кредитування, а сьогодні 15% річних, ну, на жаль, за 15% жоден бізнес не може брати по таким відсоткам кредити. Але, на жаль, відповіді немає. І те, що сьогодні, я кажу, ми повинні спасти, врятувати банки 3-ї, 4-ї групи, я вважаю, що це один із кроків для того, щоб в цьому році в нас теж не було, можливо, і менших проблем, тому що банки не такі великі, але в те ж саме проблеми в банківській системі. Ну, це врятувати і долі десятків тисяч людей, скільки які потім приходять вклади. К нам на комітет, які потім скаржуться. І, на жаль, ми, крім депутатських запитів і нарад, нічого не можемо зробити. Ну, можливо, дійсно ці ситуації тільки якраз і допоможе цей рівні. Спрощення процедури і можливість об'єднуватися маленьким банкам, яким складно вижити за нинішніх умов. Але от якщо говорити про ті процеси, які розпочалися, то, от, наприклад, банки зараз активно починають знижувати відсотки за депозити. І це вони діють за якою логікою? У них своя логіка, і чи можна якось пояснити, чому вони так діють? То, що банки знижують відсотки, я вважаю, що це такий гарний сигнал, але ми би хотіли би побачити стратегічне бачення, як от пан Гройсман робить план до 2020 року, так ми хотіли би побачити план Національного банку, імплементований в план дій уряду, як вони бачать оновлення довіри і розвиток банківської системи на найближчі 5 років. Ну, на комітеті активно пам'ятаєте, говорить стратегія. В нас є, да, в нас така стратегія є. Є вже низка законопроєктів, у тому числі, які потрапили. Да, ми хотіли би, щоб вони потрапили до порядку денного наступного тематичного дня. Але в нас в комітеті є план. Чи є план такий в Національному банку? Відповідь – ні. Хотіли б ми його бачити як профільний комітет? Так. Готові до діалогу? Готові. От коли Національний банк зробить такий план, треба спитати у керівництва Національного банку. Ви запитували? Ми безліч раз запитували, але, на жаль, ми поки отримуємо одну відповідь, що той план, який є на сайті Національного банку, він є остаточний. А ми навіть, а ви вважаєте, туди потрібно вносити корективи? Навіть працівники Національного банку, але які не кажуть своє прізвище, кажуть, що він не відповідає вимогам сьогодення. І це він може побачити. Формальний. Він формальний, да, він, ну, це очевидно, що він, ну, не може сьогодні бути реальним. Ну, в зв'язку з цим, оскільки от така невизначена перспектива розвитку банків, оскільки ще багато правових норм потрібно уточнити і врегулювати ці питання проблемні, так як ситуація виглядатиме з національною валютою, з гривнею, і чи що очікує? Адже прогнози різні на сьогодні дають. Ви знаєте, ну, як я, в нас вже кажуть в бюджеті, да, скільки от в бюджеті є який курс гривні, да, плюс там 10-15%, оце 27,2, да, реально. Я не можу і не хочу гадати на кофейній гущі, як я кажу. Мені би дуже хотілося, щоб наша гривня міцнішала. Мені б дуже хотілося, щоб наша держава була, ну, багата, вона була спроможна к любим викликам. Але сьогодні маємо що підстави для зміцнення української гривні, загалом ситуації в Україні, кредит від Міжнародного валютного фонду. Перспектива як виглядає на сьогодні? Я вважаю, що Кабінет міністрів і влада сьогодні повинна зробити все для того, щоб, як я кажу, проявити свої менеджерські здібності, для того, щоб підписання з МВФ, воно не протирічило інтересам суспільства і наших громадян. Я кажу про пенсійний вік. Ми категорично проти, фракція Радикальної партії категорично проти підняття пенсійного віку. Ми категорично проти продажі землі, тому що ми вважаємо, що сьогодні наше суспільство не готове для того, щоб продавали ринок землі. Ми вважаємо, що після цього виграють 2-3 олігарха, а прості наші громадяни, прості трударі, вони не зможуть свої паї навіть придбати. Також ми проти підвищення пенсійного віку по зрозумілим причинам.
тому що сьогодні в країні в нас скоро тривалість життя буде стільки, скільки людина повинна буде виходити на пенсію. Тобто є такі певні акценти, які зараз обговорюються в рамках узгодження пунктів по меморандуму, які на сьогодні досить хвилюючі. Вони є, вони нас хвилюють, і ми хотіли би теж почути від влади, якщо буде заключатися, остаточно вже домовляться вони по умовам з Міжнародним валютним фондом, на яких умовах влада сьогодні буде заключати ці... А взагалі, наскільки нам потрібен цей кредит? Україна зможе вистояти без цього кредиту? Чи потрібен він на сьогодні, саме на даному етапі? Ми ж знаємо, що ці гроші йдуть на підтримку, як я кажу, нашої гривні, золотовалютних резервів. Тому чим буде у нас більш можливості їх підтримувати, тим міцніше буде гривня. Але мені хотілося б, щоб ми не брали кредити. Бо це, як я кажу, пігулки, коли чоловік хворіє. А мені хотілося б, щоб ми робили реформи, щоб ми робили все для того, щоб бізнес, він виходив із тіні, повертав гроші свої з-за кордону. І тут їх розміщав. А без довіри до банківської системи, без подолання корупції, без стимулів таких. Без чітких правил гри, скажімо так. Цього, на жаль, не буде. А сьогодні в нас ми бачимо корупцію, вибіркове правосуддя тощо. Сергій Рибалка, голова Комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.